Своїми характеристиками траса в Шанхаї дуже схожа на Малайзію. Єдине, що погода там набагато більш привітна для пілотів, менше спеки, менше вологості і може бути дощ. Передають як мінімум на суботу, що буде дощова. Минулого року Ніко Росберг виграв гран-прі Китаю за Мерседес. І я думаю, що Ніко Росберг знову спробує дати біль Льюісу Хеймлтону. Хоч, як на мене, фаворитом гонки безумовно має бути Льюіс. Те, що він переміг в Бахрейні, в принципі, це перемога над собою для Льюіса, тому що весь вікенд Ніко Росберг був швидким. В кваліфікації він виграв у нього. І в гонці на останньому відрізку він мав би вигравати, тому що в нього була краща гума і можливість використовувати ДРС. Він не зробив цього, точніше, Льюіс йому не дав. І ось ця перемога, в першу чергу, моральна над своїм напарником, дасть йому сили, я думаю, і на гран-прі Китаю знову бути у хорошій формі. Загадувати те, що буде дубль Мерседес, я думаю, не варто. Але фаворитами вони обов'язково будуть. Pole position буде у пілота Мерседес. Це майже без будь-яких сумнівів. Як на мене, у Себастьяна Феттеля є шанс піднятися на подіум. Хоча б за рахунок того, що в Шанхаї, попри одну довжелезну пряму, кілометр 300 метрів, де, звісно, Мерседес буде давати плюс 15, плюс 20 кілометрів на годину в порівнянні із Рено, там у Феттеля буде мало шансів обігнати. Але хороша стратегія, правильне використання гуми і в першу чергу, хороша кваліфікація дасть Феттелю шанс поборотися за подіум завдяки тому, що інша частина траси, вона більше підходить Red Bull. Red Bull – хороша техніка, хороше шасі, яке дозволяє швидко проходити повороти. Їм мотору не вистачає. Force India теж має бути сильною. Але тут, я думаю, що більше буде перевага на боці команд, які краще розробили шасі. У Force India завжди була така прямолінійна техніка, яка на швидких прямих, на швидких трасах дає перевагу, але там, де потрібна технічна секція, там, де її швидко треба проїхати, у них виникали проблеми. Тому я б сказав, що після Mercedes має бути команда Red Bull, і за нею буде Williams і Force India. Дві команди, які будуть претендувати ось на роль суперників Red Bull, і лише потім команда Ferrari і команда McLaren.